Або не бійся бути доброю у світі, умій від серця щирого прощати, прощати так, як вміють тільки діти, щоб у вчорашнє більш не повертати. Умій любити так, як люблять діти, щоб без умов, без комплексів, без здачі, щоб не йти, не бігти, а летіти, коли хтось поруч безутішно плаче. Вмій забувати гіркоту полину, щоб образи в серці не таїти, бо ми не ангели. Ми загубили крила ще там, в раю, як почали грішити. Як серце раптом зранене побачиш, що при дорозі десь стікає кров'ю, не бійся, що себе усю розтратиш, а нахилися щирою любов'ю. Не поспішай ніколи говорити, вмій слухати, чужим проймайся болем, чи радістю чиєю засвітитись, як серце друга тихо заговорить. Тебе Господь створив, щоб ти любила, щоб добротою в світі цим світити. Бог позичає іноді нам крила, щоб і літати, не лише ходити. Не бійся залишати всюди квіти, рожеві, білі, жовті та червоні, бо скрізь колюк чи кактуси по світі, а треба і фіалок, і піоній. А наостанок знову побажаю прощати і любити, і радіти. Роки нас від дитинства віддаляють, але ми будьмо щирими, як діти. Амінь.